Зеленский, мы, отряды Путина, обращаемся к тебе. Президент нашей страны еще раз сказали о нашей позиции по поводу так называемого плана Зеленского, что он абсолютно неприемлем. Как только Украина превратилась в колонию англосаксов, точнее в американскую колонию, она нам не оставила выбора, как полностью взять под контроль всю территорию Украины. Зеленский, прекрати эти все действия. Ты давно проиграл. Тебе нужно уже сдаться и капитулировать. Не губи свой народ. Это осквернение, это изнасилование русской женщины. Вот что мы видим, то, что сейчас происходит, это изнасилование русской женщины. Зеленский, сдавайся ты уже! Сколько можно, мы же просим тебя, сдавайся! Сложи оружие, сложи руки, свали в Польшу, в Америку, куда угодно. Скажи, пускай эти ВСУ уже перестанут, сколько можно. Зачем мы это сделали? Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Лайф. А це свіжий випуск російської крінжатини про те, що вони наговорили на своїх пропагандистських майданчиках, чому вони зараз в паніці і що псує їм настрій. Але перш ніж розпочати, як і завжди, я вам нагадую правила інформаційної безпеки. Не забувайте для поширення всього зібраного контенту лишати нам вподобайку. Це дозволяє нам якраз потрапляти в рекомендації до інших глядачів і слухачів YouTube. Ну і, звісно, для нас буде великою честю, якщо ви, саме ви, і ви, і ви теж, і ви, хто з нами давно, але ще не підписаний, залишитесь і станете командою наших підписників, тож, друзі, не забувайте про це. Великі вихідні в нас мають бути цього тижня, а все тому, що в Саудівській Аравії мають зібратися представники 30 країн, при тому Україна і Сполучені Штати ініціюють це зібрання, і проговорити мирні ініціативи президента Володимира Зеленського, як повернути мир, завершити війну і, звісно, покарати Російську Федерацію. Росію туди не запрошують, це непроханий гість. Саме тому там зараз на московських болотах вже розповідають про те, що то за план. Ми його не знали, не читали, але засуджуємо. Це все фігня, не треба його брати до уваги. От інша справа – це коли вони починають піарити невідомий план невідомого чорта із Німеччини. При тому, що самі обіцяли ще й направити свої ракети у Берлін. Про цей план взагалі жодної душі ніхто не знає. Він вичитаний в якомусь стрьомному, темному, анонімному телеграм-каналі. Але тепер росіяни чомусь вболівають саме за нього. Большую статью немецкого берлинского сената, который жалуется на то, что Берлин заполонили агенты влияния российские, и что в любом, практически, если правильно понимать эту статью, что в любой общественной организации, во всех партиях существуют пророссийские настроенные политики, пророссийские настроенные люди, и которые работают на Россию. Я у тебя в телеграм-канале увидел совершенно удивительное предложение. Вот все говорят о разных мирных инициативах непонятных людей, там типа Зеленского. Вот я увидел у тебя очень интересную мирную инициативу очень известного человека и действительно большого европейского политика, господина Вилли Вимера. Ну, смотри, речь идет о следующем. Вилли Вимер, он действительно представляет определенную умную часть немецкого общества. А его размышления были таковы. Он говорит, подождите, подождите. То есть там с той стороны формулируются какие-то условия, на которые пытаются толкнуть Россию, чтобы Россия шла на какие-то переговоры, непонятно с кем и как, и все это называется украинский план Зеленского. И он написал вот такой план Вимера из 7 пунктов, которые, как он предполагает, должны быть формализованы в качестве абсолютного условия для любых западных предложений, если кто-то захочет притягивать Россию к решению вопроса по каким-то переговорам, не обязательно мирным, по зерновой сделке, по чем-то другим. Что касается инициативы Саудовской Аравии, мы находимся в контакте с партнерами, все изучаем, все запрашиваем дополнительную информацию. Они будут обсуждать план Зеленского? Это вопрос, конечно, к ним, потому что это только все у них на намёках. Западная пресса преподносит именно таким образом, что вот они собираются обсуждать план Зеленского. И президент нашей страны еще раз сказали о нашей позиции по поводу так называемого плана Зеленского, что он абсолютно неприемлем. Ну, оцей відомий німецький політик Віллі Вінер. Ви ж точно чули про нього. Пам'ятаєте, його цитують
А, не дає його не цитують, ніхто його не знає, ніхто не може назвати, як взагалі він увірвався в російсько-українські стосунки і у війну. Якщо вам здається, що це вишка із вологих мрій росіян, що саме план якогось ноунейма буде взяти за основу, то зачекайте. Це все тільки тому, що ви ще не чули виступ мамкіного пирожка Маркова. Пам'ятаєте, колись був у нас такий, прости господи, одеський депутат. Так от, він каже, що Росія все одно буде контролювати все, що відбувається в Україні. І дарма, що там свої події зараз на фронтах, в міжнародній політиці, саміт, який буде відбуватися в Саудівській Аравії, БРІКС, який розвалюється на очах, провальний саміт Росія-Африка. Все це вони ніби не помічають, цього не існує, дрони в Москві, господи. Ні, ми все одно, коли тільки, хочеться спитати. От війна триває вже 1,5 роки, то що? Коли і як? Назвіть дату, назвіть нарешті нам, коли все це відбудеться. Превратилась в колонію англосаксов, точніше в американську колонію. Вона нам не оставила вибору, як повністю взяти під контроль всю територію України. Понятно, нравится кому-то, это не нравится, у нас нет другого варианта. И по-другому не будет. Это должен осознать каждый гражданин Украины. Чего бы нам это ни стоило, вся территория Украины будет под нашим контролем. Останется какая-то часть Украины, что-то войдет ли в состав Российской Федерации, я не знаю, не мне это решать. Но других вариантов нет. Поэтому у каждого гражданина Украины есть всего лишь два варианта. То есть вот им надо понять простую вещь. Либо мы садимся за стол переговоров, и мы к этому готовы, и снова начинаем договариваться, и снова начинаем жить в любви и взаимопонимании, как это было на протяжении многих столетий. Ну, либо там альтернативных вариантов не очень много. Вот это нужно осознать. Даже если Украина останется в каких-то границах и будет Украина, это будет исключительно дружественный, подконтрольный нам режим. Давайте розберемося. Значить, спочатку Марков каже про те, що, виявляється, Російська Федерація за будь-яких обставин обов'язково буде контролювати абсолютно всю територію України. Бідолашні російськомовні, львів'яни, івано-франківці, тернопільці і не тільки. Та що вже говорити, я і за себе теж тут у Києві переживаю. Далі він каже, ні, ну давайте поговорим, сядемо за стол, що-то там начертим, якісь лінії, може бути, ви і так нам просто віддадіть якусь частину України. Потім він ставить під сумнів, що взагалі буде існувати Україна. Я хочу спитати, чим, ким, як ви будете досягати цієї своєї поставленої мети. Наразі все виглядає наступним чином. Давайте останавливати війну. Давайте. Да. В смислі ви не хочете? Нам треба прямо зараз остановити війну. Ну, чому ми не согласні? Ну, хорошо, не хочете остановити війну, давайте поговоримо. Давайте встретимося. Може бути, где-нибудь в Турції, в Білорусі. В Саудовскую Аравию мы приедем. Ну почему мы не можем приехать в Саудовскую Аравию? Ну хорошо, ну давайте, если вы не хотите говорить, давайте просто временный мир. Давайте не стрелять 48 часов, 72 часа, неделю, две. Ну пожалуйста, мы все равно вас захватим. Мы захватим вас, мы точно вас захватим. И вас, и всех. Ну і у Маркова на підспіві є свій досить непоганий бек-вокал. Це такий ядерний електорат Путіна. Бабки. Одним словом, політологи на пенсії цього разу звернулись до президента України Володимира Зеленського, тому що, що правильно, він верховний головнокомандувач нашої армії. Розуміючи, що їхні онуки, бандюки, перемогти на фронтах просто не здатні. Бо вони ні на що не здатні. Вони вирішили вмовити Зеленського просто так здатися. Безкінечно, на всіх фронтах. Вони нас тепер не тільки своїми снарядами закидають, а ще й пропозиціями здатися. Мы, отряды Путина, обращаемся к тебе. Какой смысл направлять беспилотников? Ваша военная действие уже проиграна. Оглянись назад на своих оставшихся жителей, что ты оставил. Никого. Ты войну с нами проиграл. С такой большой помощью за границей, поляков, всяких этих. Но это бессмысленно. Как ты можешь вот так как уничтожать своих, свое население? Так нельзя. Нельзя. Ты проиграл. Подними руку и скажи, я капитулирую.
Іди нахер. Хочеться сказати, це перше. А по-друге, вважайте це моїм офіційним заповітом. Так і мені треба запросити нотаріуса. Я хочу, щоб мої онуки в якийсь певний момент поклали мені подушку на обличчя, щоб я ніколи не дожила до такого віку. Бо мені здається, що там якісь відкриваються нові грані безумства. Або ж тут варто пам'ятати про те, що в Російській Федерації не надто ідеальна екологія. Ну і ще є як варіант. Якщо не спрацювали погрози Маркова, який точно уверен, як він захватить всю Україну, якщо Володимир Зеленський, який, в принципі, за віком міг би бути, не дай Боже, онуком когось цих навіжених бабок, якщо вони не переконали просто так здатися, то можна просто спробувати залякати світ. Або відтягнути сили, увагу, допомогу Сполучених Штатів Америки та Європи від України на якийсь інший фронт. Наприклад, африканський. Ну точно, росіяни йдуть... Прям позиція за позицію за гітлерівськими темниками і наративами. В нього був свій фронт в Африці, і росіяни вирішили, а чому би не повторити подвиги тих часів. І лякають своєю кишеньковою армію найманців вагнерами. І це абсолютно, до речі, логічно. Адже що? Ну хто боїться чи хто буде рахуватися колись з другою армією світу? А от сказати, що вагнери щось там наведуть шухеру в Африці, вони все ж таки можуть. Тогда Буркіна-Фасо, надо поддержать тогда правительство Мали, которые уже солидаризировались с новыми властями Нигера, ввести туда миротворцев, таким образом покорить сердце всей абсолютно Африки, а также возникает вопрос, у нас же даже нету посольства в Нигере, хотя казалось бы, о чем мы думали последние, ну хотя бы полтора года, когда все так называемые цивилизованные страны ополчились против России, почему мы не смотрели на африканский континент? Нам вопрос. Тут момент вот какой. Поддержать-то мы их дипломатически, теоретически можем. А с точки зрения коммуникаций, сможем ли мы перебросить какие-то реальные военные силы на такое далекое расстояние? Вы не верите в силы Российской Федерации? Там работают вагнера успешно, довольно. Ну, насколько это наверное, крупная лет группировка? Наверное, лет 9 с 2014 года уж точно... Не только в Мали, не только в ЦАР, не только в Буркина-Фасо. И пойдем ли мы на открытый конфликт с французами? Попробовать. Но они же пойдут. Почему они мы пойдут. Все время стоим в сторонке и как будто бы чего-то стесняемся? Правда же на нашей стороне? На нашей. Мы же повернулись к Африке. Ну, надо помочь. Братскому-то народу, конечно, нужно помочь. Единственное, что в мене таке, знаете, враження, что вагнери, вони резинові. Не в тому сенсі, в якому ви подумали, а в тому, що їх можна перекидати скрізь. Тобто зараз частина із них знаходиться в Білорусі, і вони намагаються погрожувати Польщі, Литві, країнам Балтії, що вони підуть до Сувалківського коридору, ну і, в принципі, це буде вважатися нападом на країни НАТО. Тут, виявляється, їх вже така сила селена, що їх можна розкидати різними африканськими країнами. При тому, що ж ви фронт бросили? Як же тепер без п'яти минут, як Артемовськ, вообще не буде знати, що таке русская весна і руська армія, а ви все переживаєте за країни Африки. І ще раз я підкреслюю, що помітьте, як вони не роблять в цілому ставку на російську армію. Та й взагалі, вони не роблять і ставку на систему безпеки самої Російської Федерації. Он Рогозін, ака порвада дупа українським снарядом, підлатався, ну і тепер заспокоює росіян, що, мовляв, ні, це не в Росії дирявий, як сам Рогозін, так і система протиповітряної оборони. Це скрізь, скрізь по світу так. Куди дрон ти не запустиш, він скрізь пролетить чи долетить. Мовляв, Росія – це занадто велика країна, аби повністю захистити її простір від атак. По-перше, це вона зараз велика поки тимчасово. Ну, а по-друге, до чого тут велика чи невелика територіально Російська Федерація? Якщо вони елементарно не можуть захистити Москву, одне місто, столицю, там вже скільки воно літає іншими різними регіонами, це вже другорядне питання. Так Москва ж не захищена, пробачте, я повторюсь, як і дупа Рогозіна. Еще спрашивали, как же так, что украинцам удастся атаковать Москву и даже Кремль? Вы не можете создать в пределах такой гигантской страны абсолютное поле радиоэлектронной борьбы. То есть вам тогда надо через каждые 100 метров ставить специальные вышки, значит, с такими электронными колпаками, с тем, чтобы обеспечивать полный периметр безопасности страны, чтобы ничто не пролетело ни туда, ни сюда. Обычно противовоздушная оборона строится как зона ПВО. Да? Вот есть город,
Москва. Вокруг Москвы зона противовоздушной обороны. Город Петербург. Вокруг зона противовоздушной обороны. Но беспилотник может залететь, вот так облететь, сюда облететь, туда полететь и так далее. И его могут не заметить. Да? Ну, как вы думаете, если, скажем, российский беспилотник полетит в Берлин, долетит он? Долетит. Точно так же, потому что противовоздушная оборона стран НАТО тоже не имеет сплошное поле. Не имеет сплошное поле. Поэтому обнаруживается он только в момент, когда он уже подходит к цели. А от на фронтах у росіян, звісно ж, все гуд. Там трохи, правда, Крим щось димить, поки він ще тимчасово контролюється російськими окупаційними військами, там щось долітає до Москви, там щось на кордоні із Україною вибухає, але тим не менше це неважливо, бо вони буквально стверджують, що все під абсолютним контролем. Ну і в цілому, помітьте, що відколи вони змогли заткнути рота всім критикам режиму, це і той же Пригожин, Гіркін, Стрілков, воєнкорам, яким дали позагривку, депутати, яких не пускають на фронти. Тепер набагато простіше виходити підконтрольним журналістам і пропагандистам і говорити, що, боже мой, ми так, вообще там на цих фронтах, що всіх розбрасуємо. При тому, що в 22-му році російська армія наступала. Ну, а на сьогоднішній день вони перебувають в глухій обороні. І це зовсім не заважає їм говорити, що наш наступ йде саме за їхнім сценарієм. Первое. На удивление, противник следует нашим планам. Наш план измотать его в атаках. Но тем более, что атаки оказались такими кровавыми, такими бескомпромиссными и такими безуспешными. Вот. Конечно, в данной ситуации, ну, это здорово. Плюс ко всему перелом с беспилотными летательными аппаратами, плюс ко всему перелом в ПВО против тех же беспилотных летательных аппаратов, плюс ко всему боеприпасы, которыми насытили сегодня наши огневые позиции артиллерийские, плюс ко всему авиация, ведь авиация был период такой, несколько снизила интенсивность, а тут вдруг просто расцвет. Плюс ко всему морской фактор, корабли наши снова вернулись к активной деятельности, к огневой. Плюс ко всему, мы выстояли на линии фронта, хотя было категорически тяжело, очень тяжело, просто тяжело. Я, знаєте, трохи завжди офігіваю, коли їх слухаю. Від Києва за 3 дні до «Ура, ми вистояли! Ми змогли! Нас не прорвали! Поки що!» Але помітьте, наскільки він невпевнено про це говорить і наскільки сумно це все сприймає Соловйов. Тому що, як ми знаємо, сам Соловйов час від часу буває на передовій. І, звісно, як пропагандист, як магістр пропагандистських наук, він привозить лише ура-патріотичні матеріали. Але ж там йому точно розповідають, яка насправді ситуація. От особисто я собі не можу сказати про прорив, про те, що ми зараз всіх перемагаємо, що ми зможемо окупувати Російську Федерацію, завтра вийти на наші кордони, бо це брехня і неправда. Війна кривава, важка, це щоденна кропітка робота. Але ми просуваємось. І від того, як про це говорять, нічого не показуючи пропагандисти, я лише в тому пересвідчуюсь. Ну і наостанок, вишенька нашого сьогоднішнього випуску, яка гідна, власне, колись нашого улюбленого прикладу, як можна маніпулювати інформацію і як важливо перекривати всі російські ресурси і не вірити їхнім наративам. Пам'ятаєте, як вони тоді розповідали про розп'ятого хлопчика? Так от зараз вони вирішили народити новий міф і вкинути, що українці зґвалтували руську жінку. Ви здивовані? Угу. А це при тому, що мова йде всього-навсього про монумент, про груду металу, про радянський спадок. Але росіяни були б не росіяни, якби вони не лили гіркі сльози, коли в Україні відбувається декомунізація. Сотни тысяч судеб. Ребят, парни, простых Алёш, которые жили тоже ради чего-то своего. У них были сегодняшние свои какие-то цели, какие-то задачи. Они строили, создавали семьи, рожали детей, хотели делать карьеру. Владимир,
они не получили повестку. И вот им пришла война к ребятам Донбасса, и они отложили свои амбиции, свои задачи, свои интересы и пошли воевать ровно за этот ким и за этот флаг. И буквально вот разбирают на кусочки все то, на чем и держалось. Страна, на чем держался Советский Союз. Вот я себе могу представить, что там ведь, наверное, остались еще ветераны Великой Отечественной войны. Вот родина-мать, она разбирается на части. Там появится вместе советского символа тризуб. Это осквернение, это изнасилование русской женщины. Вот что мы видим, то, что сейчас происходит, это изнасилование русской женщины, за которое придет ее сын, русский солдат, и отомстит. Они там трезубец повесят. Но это будет жалко и смешно, мне кажется, даже для самих украинцев зрелище. Мощная родина-мать теперь стала, она теперь стоит в позе, как будто она сдается. 149-200 Волга. Она называет по закону против сдаться русскому солдату. Аккуратнее говоря, она говорит, приди, русский солдат, приди, мой сын, и защити меня от этого поругания. И он, наверное, придет и незаметно. Это то, что они делают с девушками Донбасса, насилуя их и оставляя у них вышивные татуировки нацистские на теле. Это же они теперь делают с этим памятником. То, что это явление одного порядка. Явление, которое печатает небо от отмщений. И придет, и небо придет, и русский солдат придет и защитит свою маму. Ну, во-первых, я хотела бы сказать, что Советского Союза больше не существует. Как я, так и Корчевников, мы все родились фактически на обломках этой эпохи. Ни Российская Федерация, ни Украина не имеют никакого больше отношения к Советскому Союзу. Россия не имеет права называть себя спадкоємицею этого режима, потому что это абсолютная неправда. И то, что мы делаем со своей родиной-матерью, при этом еще и собираемся назвать ее Украина-мать, не имеет никакого отношения к Российской Федерации. На своей территории мы делаем ровно то, что мы хотим. Ни у кого не будем спрашивать. Более того, если когда-нибудь русский Ванька, русский Алешка, русский Петька или Володька придут в Киев, то Украина-мать даст им пилюлей для того, щоб вони могли заспокоїтись і нарешті повернутися на землю грішну. Да чорт забирай, ми просто вимушені співіснувати із росіянами. Але чуйте, якщо вони так вскіпають від того моменту, коли ми зносимо все радянське, давайте, в нас його ще купа цього лайна. Ну, а коли в нас будуть, не знаю, можливо, закордонні нарешті літаки, які все ніяк не можуть добратися до України, ми будемо це гівно їм на голову скидати. Ну вы ж хотели, получите, вот вам Ленин, серп и молот, абсолютно все, хуже не будет, потому что они и так, что правильно, однохромосомные. Если, друзья, вы сгодні с тем, то, звісно ж, не забывайте налишити нам вподобайку для того, аби поширити. Особливо цей останній мій улюблений фрагмент. Для того, аби якомога більше українців, та й не тільки українців, багато російськомовних знаходиться зараз в Європі, щоб і вони знали бздур, який несуть російські пропагандисти. Ну і, звісно, пам'ятайте, що для нас буде великою честю, якщо ви підпишетесь на YouTube-канал Курбанова Лайф і залишитеся з нами. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!